Маріуполі понад добу знеструмленими залишаються близько 11 тисяч приватних будинків. Електромережі пошкоджені внаслідок негоди, що накрила місто напередодні. Як ліквідують наслідки, бачила Інна Ливанська. Залиті водою вулиці, зламані та повалені дерева, обірвані електродроти – це наслідки буревію зі зливою, що пройшлися напередодні Кальміуським та Лівобережним районами Маріуполя. Я в крышу познімала, що там всю сестру там розкрила, друга там 8 листів улетіла. Наразі комунальники ліквідують наслідки негоди, прибирають дерева, розчищають намоли на дорогах. Частина міста понад добу залишається знеструмленою. Без живлення – близько 11 тисяч домогосподарств. Порядка 57 підстанцій на сьогодні відключено. 9 бригад ДТК працюють, виділили допомогу з міста, техніка, автовишки. За словами Михайла Когута, за годину зливи у Маріуполі випала місячна норма опадів. Коли відновлять електропостачання повністю, наразі невідомо. Наталя Нагорна, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.